Привіт, друзі! Телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр» в студії Аніта Рашевська. Чим небезпечні маніпулятори, ми дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі. І поцікавимось, що є здоров'я з наукової точки зору. Маніпулятори створюють ілюзію вибору. Здоров'я складається з чотирьох аспектів – духовний, психічний, фізичний і соціальний. Наші предки ділили людей на дві групи – славяни і німці. Німі – людина, яка не знає слова. Слав'янином вважалась людина, яка знає слово і вміє ним користуватися. Сьогодні, друзі, ми з вами поспілкуємось з людиною, яка знає слово і вміє ним користуватись. Письменник, біолог, психолог Олексій Куцел готовий поділитися з вами секретами довгого і щасливого життя. А що для цього потрібно? Почуємо зараз. Для того, щоб ми мали здоров'я, треба знати, що це таке – здоров'я. І тому, коли запитуєш людей, ти знаєш, що таке здоров'я? Відповідають, це коли нічого не болить. Я кажу, мабуть, помер, тоді нічого не болить. Коли щасливий, я кажу, наркоман також щасливий по-своєму. І ще десятки відповідей, які нічого не несуть. Багато років люди хотіли б знати, що таке здоров'я. І лише декілька років назад Всесвітня організація охорони здоров'я дала визначення здоров'я людини. От з наукової точки зору. Так от, за визначенням ВООЗ, здоров'я складається з чотирьох аспектів – духовний, психічний, фізичний і соціальний. І дано визначення кожного з цих аспектів. Наприклад, от соціальний. Якщо людині, її сім'ї, нема що їсти, нема де жити і нема що одягнутися, вона соціально хвора. Фізичний аспект – це стан нашого тіла. От якщо нічого не болить, то це не означає, що ти помер, це означає, що ти в стані ідеально здоровий. Просто здоровий, просто здорова людина і все, так? Тут хочу поправити. Наша свідомість приймає буквально все. І тому, коли ми кажемо «здорова людина», це мається на увазі, вона велика, здорова. 120, 150, 200 кілограм, 300. Тому я стараюсь уникати слово «здорова», а використовую «здоров'я», в стані здоров'я. Щоб не дати команду собі бути здоровим, великим. Якщо ви дадете собі команду, тоді ви станете здоровою людиною. Здоровою людиною, так. Великою людиною. Великою. Ці нюанси. Психічний аспект здоров'я. 95% людей психічно хворих на землі. 95%? 95%. Це не значить, що вони на обліку психіатра. Це не вони керують своєю свідомістю. А хто тоді керує? Страхи, стреси, образи, біль, негативні емоції – оце керує. Те, що психологи називають блоки, програми, там, локи, інграми – суть не в назві. Просте от питання. Якого кольору ця кружка? Я сподіваюся, що біла. Що п'є корова? Молоко. А, корова що п'є? Ось як ви мене спіймали. Друзі, оце будьте уважні, адже наш їсть він. Це от тест, який показує, що десь якісь є страхи, стреси. Це те, що ми логікою їх не відчуваємо. Але вони керують нами. От ще називають стереотипи поведінки. От ми звикли – корова, біле молоко. Я підмінив замість корови – кружка. Кружка, біле молоко. Все одне молоко. І ми це робимо, і цим легко користуються маніпулятори. Люди, які маніпулюють нами, натискаючи нам оці наші кнопочки. Це близькі, родичі, знайомі, сусіди, незнайомі, ящик, телевізор, президенти і так далі, і так далі. І людина не може бути сама. Причому маніпулятор, чим він якби небезпечний, що так підводить людину, що вона думає, що це вона прийняла рішення. І вона старається, вона б'ється за це рішення, навіть не здогадуючи, що це за когось вона, чиєсь рішення. Самий простий приклад. Мама – маніпулятор,
а дитина не хоче спати, маленька. Але ж мама знає, як. І тому мама на маніпулятор, розумна мама, розумна маніпуляція, як кажуть, небезпечна. Каже, ну що, сонечко, підемо спати чи спочатку зуби почистимо? І дитина починає вибирати, чи спати, чи спочатку зуби почистити. Психологія називається вибір без вибору. Все рівно спати доведеться, але ілюзія вибору створена. Так от маніпулятори створюють ілюзію вибору. Існує наука психосоматика. 97% захворювань психосоматичних. Це статистика. І створені довідники такі великі. Цілі інститути працюють. Що від чого утворилося і які будуть наслідки. Ну, наприклад, якщо є злість, на підсвідомості ми зараз скажемо, то 100% буде вираз кашлунку або 12-ї палої кишки. Якщо людина не любить себе, буде проблема легені, бронхи. Якщо людині не подобається спосіб життя, який вона веде, підшлункова залоза, діабет. Впертість, камені в нирках або в жовчному, стосовно чого та впертість. Я кращий за інших, коліна. Ну, опухають. Рідину літрами викачують, але тільки чуєш «я». Якщо в жінки образа на партнера, не обов'язково зв'язана з стосунками там близькими, міоми, фіброміоми. І це можна продовжити тобто, багато днів. Тобто, я так розумію, що хвороби напряму залежать від нашого стану характеру. Психіки. І характеру. І характеру, так. І все це є таблиці, все це є... Довідники такі. Все це описано. Ціла наука є. Я знаю, що якщо ви так детально зупинились на опису цих всіх якостей людини, і я знаю, що у вас є книги, в яких ви пишете, як уникнути і як хвороб, і головніше, як зробити своє життя і, власне, себе краще? Є книга «Гармонія», так, так і називається. Там небагато, 480 хвороб тільки описано. Психосоматична причина указана і підібрані утвердження, афірмації, як ліквідувати. Плюс там вже є пісні, ну назвали пісні, це тексти, які підібрані по вібраціям і дозволяють як і здоров'ям ну, навести порядок, так і в ситуаціях навколо. Як чужий вплив нейтралізувати, як свій бізнес поправити, як стосунки з людьми налагодити, ну і так далі. Там дано чіткі інструкції. На науковій підставі, так? Так, це все наукове, це наукова монографія, так скажемо. Значить, річ в тому, що ми слов'яни, ну, ми так вважаємо себе. Але ж наші предки ділили людей на дві групи – слов'яни і німці. Німі. Людина, яка не знає слова. Це потім до одної нації ця назва пристала. Як греки ділили еліни і варвари. До речі, слово «варвар» в грецькій мові до сьогодні це не являється лайкою. Це просто іноземець. Це не грек. Так і в нас. До того ж, слов'янином вважалась людина, яка знає слово і вміє ним користуватися. Можна сказати одне слово і зупинити кров у себе або в когось. А ви знаєте таке слово? Знаю. Друзі, наш герой знає таке слово. На сході я читав лекції хлопцям нашим і розказував, як зупинити кров. Можу поділитися. Миттєво зупинити кров? Ну, 20-30 секунд. Достатньо сказати два-три рази слово. Слово. Наше слово, ніяких тут містик, нічого, це така вібрація. Наше тіло, права сторона чоловіча енергія, ліва жіноча. Тому, якщо кров, ну, рана або там ще щось ну, з лівого боку, то ми беремо правий палець, великий палець. І легенько прикладаємо до руки, до ноги, до тіла вище рани. Просто навіть якщо судина порвана.
вищі рани приклали і кажемо слово «кань». «Кань». І все? «Кань»? «Кань». Два-три рази. І все. І кров зупиняється. Якщо на правій стороні, то лівий палець. От великий палець лівої руки. Ну, десь вище. Прикладаємо і кажемо слово «кань». А звідки ви пізнали таке слово? Ну, в мене був вчитель добрий. Мій тато. От з 12 років він мене почав навчати. Це передавалося і передається. З покоління в покоління. З покоління в покоління. От слово, є місто Канів. Бо там жили люди, які вміли каніти. Цілителі. Ну, коли ще не було європейської медицини. 200 років назад. А люди в стані здоров'я були. Ми представляємо нашим телеглядачам вас як письменника, біолога, психолога. Але, друзі, наш герой ще і цілитель. Ось як. Мій тато казав, якщо ти зможеш підібрати рослини для одної людини, ну, щоб допомогти, то це ще не кандидат в учні ти. От коли для групи людей, ти вже учень. А так, щоб для всіх, тоді ти можеш бути майстром. І причому, щоб ти міг підібрати те, що навколо тебе. Взимку, влітку, біля річки, в степу, ну, виходячи з того, що є під рукою. Ти ж, якщо одного компонента немає, ти все, що людина помирати повинна бути, ти повинен уміти замінити цей компонент чимось іншим. Ну, для цього треба відчувати вібрації рослин і відчувати вібрації людини. Ну, при такій хворобі чи при такій. Ну, для цього небагато треба вчитись. Я продовжую вчитись уже 53 роки. Ні, це я такий давній. Ні, 53 роки. Ну, звичайно, що людина, якщо вона розумна, вона навчається усе життя, тому що... Так. Чим більше вона знає, тим вона розуміє, що вона нічого не знає. Є так. Це точно. Вислів мудрих. Але, Олексій Григорович, будь ласка, а і все ж таки, як сьогодні ось нам, тим, які живуть в містах і ведуть такий спосіб життя дуже нервовий. Як зберегти себе? Я гадаю, що у вас є секрет, і зараз ви готові поділитися з нашими телеглядачами. Для того, щоб бути спокійним, треба простити. Простити себе, близьких і не тільки. А найперше простити те, чого простити неможливо. Це дуже важко. А хто сказав, що легко? Навіть подумати про те, що я когось прощу, для багатьох людей важко. Буває, що людини немає вже, або вона далеко, як ти її можеш простити? Суть не в людині, а суть в мені. Народ мудрий наш, і тому, як ото кажуть, народ скаже, як зав'яже. На ображених воду возять. Так, чомусь є, народ так, стоїть так. На боці тих, хто ображає, а не на боці того, хто ображається. Як можна образити людину, яка не ображається? А ніяк. Ніяк, дійсно ніяк. Ніяк. А для того, щоб ти не ображався, ти повинен простити. І тільки простивши, ти можеш полюбити людину такою, якою вона є. Ну, це на перший погляд легко. Але почати з себе треба. Себе. Ну, поки ти себе не простиш, поки ти себе не полюбиш, ти не можеш простити інших і когось. Але якщо дуже захоплюватись з собою, то ти... Так, це небезпечно. Простити себе і захоплення – це різні речі. Різні. Угу. От любов до себе і егоїзм тут плутають. Егоїзм – це пошук вигоди для себе, а любов до себе автоматично виливається в любов до людей. Автоматично. Що є любов до себе? Ну, перше, що простити за все. Любов до себе – я люблю себе такого, який я є. Я себе поважаю, але любов і вседозволеність – це різні речі. З великою любов'ю я заставляю себе щось робити. От як ми любимо дитину, вона просить щось шкідливе, ну, чіпси і так далі, а ми з великою любов'ю їй це не даємо.
так, адже чипси не можна їсти. Ну, розумієте, так? Бо ми любимо цю дитину і хочемо, щоб вона довго жила і була в стані здоров'я. І тому не даємо їй пепсі-колу, там, кока-колу, ну, там, де хімічні всякі речовини. Тобто перший пункт ми вже зрозуміли. Треба полюбити себе. Далі, Олексій Григорович, будь ласка, для того, щоб бути щасливою людиною в наш час. Коли ти ліквідовуєш собі страхи, тебе не можна вже змусити щось робити. Так? Ну, перше, простити, як я сказав. Друге, ліквідувати страхи, образи. Ну, це попросити ще прощення треба. Ну, і попрацювати над своїми якостями. Наприклад? Ну, наприклад, злість. Наприклад, гординя. Наприклад, захоплення чимось. Ну, монетами, ну, і так далі, грошима. Тоді в тебе будуть гроші. Бо коли ти їх ідеалізуєш, там в тебе їх не буде. Якщо ти не думаєш про гроші, вони в тебе будуть. Якщо ти про них думаєш... Ні, не зовсім так. Якщо я ними керую, то вони в мене будуть. А якщо вони мною, то їх не буде. Якщо я їх ідеалізую, ну от мені потрібні гроші. Більшість людей не знають для чого і скільки. Ну, скільки тобі грошей треба? Не знаю, багато. Треба знати, а гроші скільки... даються на потребу. Угу. Тому озвуч. Для глядачі. Так. Спочатку для себе озвуч, що ти хочеш, і проси не гроші, а проси те, що ти хочеш. Машину, житло, одяг, їжу. А де воно візьметься, це вже тебе не стосується. Це вже не твоя проблема, так? Так, там на горі хтось про це подумає. Ну і ще, коли ми просимо гроші, ми їх ніколи не отримаємо. Ви можете показати мені гроші? Саме зараз? Ну от зараз. Але в мене при собі немає грошей, Олексій Григорович. А ось нам допомагають. Так, ану тримайте. Я прошу вас показати мені гроші. Ось я вам показую. Ні, ви мені показуєте гривні. Гривні, а гроші? А гроші немає. Гроші немає. На матеріальному рівні грошей немає. З вами просто є гривні, страшно спілкуватись. Ні, є гривні, долари, там, фунти, тугрики, рупії і так далі. Але грошей немає. В матеріальному вираженні. Матеріальному? Їх а я немає. І не думала про це. Що загальна назва для всіх валют. Угу. І коли ми просимо гроші, ну дайте мені гроші, а їх немає. Як тобі дати те, чого немає? Тобто просити треба гривні. Якщо вам, друзі, потрібні гривні, будь ласка. А ще краще, для чого ці гривні потрібні? Як кажуть в народі, не зв'язуй Богу руки. Угу. Ну тобі потрібен автомобіль. Так визначи, який автомобіль, і проси його. І якщо в тебе немає страху їздити на автомобілі, або ти на потребу його просиш, у тебе буде. Угу. Можливо, це... хтось подарує. Ну, можливо. А чому ні? А чому ні, дійсно? Чому ні? Але ж ти просиш заробити ну, ці гривні, там, долари на нього. Довго доведеться робити. Ви знаєте, Олексій Григорович, от зараз нас слухають наші телеглядачі і думають, та ні. Це все несерйозно. А мені здається, що саме це і є та таємниця, завдяки якої можна отримати і спокій душі, і здоров'я. 3 роки назад ми надумали побудувати церкву. В Карпатах, біля Писаного Каменя, на горі Бажань. До речі, там у нас є здоровчий центр, ну, в Карпатах. І там вирішили церкву. Півроку ми обдумували, яку церкву, ну, перед тим, як просити, то. От пройшло 2 роки, на сьогодні стоїть вже споруда, до речі, от вона, бачите, і вже купола накриті позолотою, це за 2 роки. Яка красива церква. Але ж коли починали, в мене не було грошей. Не було зовсім? Ні, ну на їжу там. Звичайно, я маю на увазі, але спеціально для церкви спеціально. Не було. Не було.
Я так в житті все роблю. А для чого мені гроші? Мені потрібна церква. І десь вони беруться вчасно. З точністю до одного дня. Там на бляху, на, ну, на ліс, на, ну, на матеріали, на робочих, ну, і так далі. То тут ще не все. Ну, зараз вже хрести робляться, накриваються, вона всередину, ну, там двері, вікна і так далі, підлога. Уже є ікони, вже написана ікона 1,25 на 2 метри, Аранта, головна ікона. Уже написані покрови, 2 по 80 на 1,5 метри. Уже з Греції привезена чудотворна ікона. А на честь кого збудована ця церква? Софія Карпатська, Премудрість Божа. Софія Премудрість Божа. Уже є чудотворний рушник. Туди. Уже з гори Афон привезені каміння з кожного монастиря і з кожного скіта. Тобто церква наповнюється благодаттю Божою. І от воно десь само береться, от одне за одне. Головне, за тиждень подумай, які матеріали або ще щось тобі потрібно. І воно приходить. Григорович, ну ви розумієте, якщо порівнювати ваші поради і сьогоднішнє життя, якось воно не рівнюється, тому що ви такий спокійний, така радість в ваших очах. А життя сьогодні, ну, таке складне. Я проводжу ще семінари, тренінги, навчання. Те, чого я вмію, я навчаю людей. От за останні 15 років в місті Миколаєві тільки через заняття, без консультацій, пройшло більше 10 тисяч людей. А по Україні, бо заняття йдуть по всій Україні, більше 50 тисяч. Це за 15 років. Без реклами, без крику, без шуму. Я просто роблю свою справу. Мені хотілося б, щоб на останок нашої бесіди ви сформулювали такий короткий вислів. Друзі, слово майстру. Як жити і не тужити? Любити. І буде все. А спочатку бажаю вам, візьміться за руки з близькими, простіть їх вголос і попросіть прощення. Раз, два, три, чотири, п'ять разів. І побачите, як впаде камінь з душі, в очах розвиднеться, і життя почне змінюватися. Це самий початок, з чого треба починати. Будь-яка дорога починається з першого кроку. Тож, друзі, не лінуйтеся робити ці кроки назустріч здоровому життю і радості. Сьогодні нашим героєм був психолог, біолог, письменник Олексій Куцел. Щодень завтрашній нам готує, почуємо зараз. Я, Аня Тарашевська, прощаюсь з вами. На все добре. 11 червня за народним календарем Феодосії починають колоситись зернові. Ходить Феодосія і дивиться на колосся. 14 червня за старим стилем початок літа. Якщо день дощовий, на добрий врожай грибів.